Добре, це п'ятниця за ними. До допрошовника будь-яка. Ні, перше ти нас не викликали. Ми отут ворот. Нас поставив мер. Сюди. Він нас забрав з дорогами, тут заробляємо. Ну, самі багатші люди Дрогобича, бачите? То, що заробляли колись при життю, тепер, щоб заробити на хліб насушний, люди осьоби носять. Отут ми стояли. Сьогодні ми прийшли, прошу дати, отаке ми застали, от, на даний час. На питання, хто ви і що ви, вони сміються, ні документів жодних, нічого у них немає. От. Виявляється, їх сюди поставив син Безика, власник. Так. Ну і що? Бо він тепер став перший заступник мера. Скажіть, будь ласка, а то худоба, чи то бидло? Може перше треба було прийти до людей, сказати люди, так і так. Тут уже чи продано, чи куплено. Ми вас зрозуміли, зараз ми перше з'ясуємо, хто тут. Що проводить, на якій на підставі, що є документи. Ну, хай би показав нам, навіть якщо то, було, його є, ну. Якщо навіть був аукціон виставлено, так? То чому ми? Ми, в першу чергу, як громада, ми нічого не знаємо. Ну як так можна? Ну, дивіться, аукціони проводяться, це є відкриті торги. Не було нічого. Дивіться, ну, вони під час війни торги проводяться. А громада не в курсі? Дивіться, ви знаєте, 150 питань. А ми ще не дізнали, хто тут є. Друзі, я не вам не готовий давати відповіді. Аукціони, не аукціони. Я приїхав до вас сюди. Я звідки знаю, нам писали, що... А ми вже все знаємо. Ну, якщо ви знаєте, то ви, ну... Ну, ми добре, вам але... говоримо, тому ми викликали, бо вони нам документів добре, не показують. Добре, ми зараз це будемо з'ясовувати. Так, то є син Безика, якому дозволено все. Визвати сюди. Чому він не на фронті? Усіб, які перебувають... Мій зять ранений. Ну так говори, чому ти мучите? Слушайте, хто тут працював? Будь ласка, а прораби немає. Чому не прийде? Алло. Слухаю. Доброго дня. Добре, а документи якісь є? За скільки часу ви бачите? Добре. Так. Зачекаємо, добре. Добре. Так, чи послухайте мене. Якщо ви хочете от робити якісь ну, такі зібрання, то або ми робимо так по закону, як воно має бути, а висловлювати кожен свою думку, зараз ви надаєте заяву, пояснення, кожен, хто по тому факту хоче звернути. Розумієте? Сказали, от щойно по телефону, сказали людина, що ви там говорите. Ну, я його не знаю, з ким я спілкувався. Сказали, півгодини прийде людина, яка має документи на ту ділянку. І ми вже будемо з'ясовувати, які в нього є документи і все. Хто, послухайте мене. Хто хоче звернутися з заявою і надати пояснення, будь ласка, до нас. Та ми вже записали заяву. Заяву писали. Заяву писали. Вас є багато. Вас є багато, я є один. Так? Якщо ми будемо робити балаган, то нічого не вийде. Почули мене? Хто є перший? Послухайте мене. Значить, секунду. Але... Любов Мирославівна, хто? Добре. Будь ласка, ви звернулися з телефонним повідомленням на лінію 102. Добре. Ходіть, будь ласка, напишіть заяву, надасте пояснення. Хто з вас ще хоче так само звернутися? Будь ласка, підійдемо до службового автомобіля і ми там відберемо, буде зручніше. Добре вам? Тому ми будемо часу сказали, приїде людина, яка має документи. І будемо проводити ну, по цьому перевірку. Ну а послали сюди продавати, як вона вже має? Я ж тому вам пояснюю. Є у вас заява, ви, наприклад, хочете щось звернутися, пишете заяву, і ми потім, по кожному з ваших, які, що ви вказуєте, продамо перевірку. Якщо вам мер міста щось таке обіцяв, значить якісь будуть підтверджуючи на це документи. Тому що зараз, виходить, ваші слова, а я вам щось пояснити не можу, оскільки, ну, має бути якесь підтвердження моїх слів, розумієте? Якщо ви... Нічого зараз писати не будемо, я так писали заяву. Ні,
Вони спочатку вечорами то завозили, дерево молоденьке отаке врубали, нічого не кажучи. Третій день вони завезли шутер, нічого немає. Нічого не це. Нарешті отаке люди зустріли. Ну тихо будьте. Жена. Ми написали заяву після того, віднесли меру заяву, відправили в кабінет міністрів на гарячу лінію, до президента, тут є людина, представник від президента. Після того, от результат, відповідь на нашу заяву. Добре. Ви звернулися в всі установи, зараз ви викликали поліцію. Процедура є наступна. Що проводите перевірку? Ви зобов'язані звернутися з заявою, надасте нам пояснення, оце все, що ви викликали зараз, має бути ще письмово. Зараз ми напишемо, і ми далі будемо проводити перевірку. Я вже вам щойно пояснив. Людина сказала, що власник цієї землі сказав, що буде за півгодини. І ви можете йому задати так само ті питання. Ви даєте мені, а будете напряму задати ті запитання тій людині, яка вказала, що має документи. Зрозуміло? Ти побачите, які має документи. Ого. Дивіться, послухайте мене. Зараз ми побачимо, тож йому мусили затвердити план, архітектура. Ну, але розумієте, значить він щось має якісь документи. Якщо ми є зараз, якщо в нього документів немає, які тут є документи? За це є адміністративна відповідальність. Захоплення території є інша кримінальна відповідальність. Не територія, то є захоплення прохідної частини. Ну послухайте, тротуарної дороги. Це ваше бачення. Наших магазинів. У нас є документи, які мають право офіційно будувати ззаді наших магазинів. Ще раз. Ззаді магазинів будують наших. Так, і що у вас? Вони мали відступити. Як вони, яке право? Ну дивіться, давайте зараз ви надасте. Послухайте. Зараз ви надасте документи. Орган дивіться, вас є що? Ви хто? Я є громадянин Дрогобича. А до чого ви тут прийшли? Як? От будівництво дяку тротуарні дорожки. Розумієте? На якій основі? Я грамотно зараз, говорю. Зараз, секунду. От дивіться. Добре, ви надасте свої документи. Так. Да. Це, що у вас є по документу? Маф, так? Власники, так. У нас є приватизовано. Я питаюся, по документах це є маф, так? Так. Будь ласка. А по техніці безпеки? Подивіться, секунду. Ви зрозумієте, ми є поліція. Якщо є від цього є спеціальні органи, є містобудівництво, яке затверджує, вони дадуть роз'яснення, чи є порушення, чи нема. Розумієте? Та поліцейські? Писали. Одна і власниця пише. Ми ж хочемо за те, щоб тут не було будівництва. А я хочу пройти. А вони тротуар мені загородять. Треба написати заяву. Ідіть у міського голови і скажіть, ви не маєте кудою проходити. Чого ви йдете, ви стоїте? Пані, я не можу ходити до міської голови. Ні, ви самі мусите написати, жінка. Це ваше звернення, так? Моє. Та я їй ставлю, напишу заяву. Так, дивіться, наберіть, будь ласка, ви. Дайте план заяви, жінка. Я заповню той цей. Дивіться, зараз зразу бланку ми засвідчуємо. Напишемо просто. Документ ваш, який ви засвідчуєте особи. Це є Стебельська. Пані синограм. Будете в цьому так бува. Ви вірите в законність проведення будівельних робіт, так чи ні? Незаконність, бо то незаконно. Ну от іменно, законність. Законність. Це правильно. Та ти львівський, Чи ви зі мною йдете? Фоторуху, представник земельного відділу. Ви грамотно. Все, я хочу з дитиною гуляти. Все, по чому мені ходити? І нам туго дали трошки. Ви можете звернутися до мене підприємства проводити Кирину. Ви написали звернення. Чекайте, вам прийде відповідь. Відповідальні земельні ділянки були винесені на земельні ради. На підставі рішень сесії дані земельні ділянки були винесені на земельні тороги. Так, були переможці. Згідно з переможцями, згідно протоколів проведення електронних торгів, друга комісійна рада. Перший
Ви сказав, що будемо торгувати. І тепер що? Ми не можемо коментувати дії стосовно вуличної торгівлі, тому що ми не є спеціалістами з вуличної торгівлі. Ми прийшли роз'яснити те, що, в чому ми компетентні, за що ми можемо роз'яснити. От і так представники, наприклад, земельного відділу. Керує Кучма, між головних дерибанщик другому, який все краде. І ви такі самі. Вона звинувачується без підстав. Вона не без підстав. Ні, підставно. Бо ви ще не сопротивляєте. Ви дали, ви ж мене відділ, дали дозвіл на приватизацію землі. Право, що вас є підстави на приватизацію землі. На чого це говорить? Рішення сесії, є протокол проведення електронних торгів, є договори купівлі-продажу. Земельний відділ дає згоду. Ні? Хочуть роз'яснити нам. Давайте, говоріть годину, ми виразимо. Дивіться, ви або зберіться до гурту, нам важко кожній людині пояснити, кожен приходить і починає. А вона вже йде на заяву написала. Я вам... Якщо вони написали ні. Заяву, їм прийде офіційна відповідь. На неї ще написали. Прошу. Міліція вам була? Взяти будь-хто. Проста людина то купить, чому не було прозоро. На сайті офіційно, через сайт йшло. Абсолютно через сайт. Я вам дорогу, ви зареєструватися і взяти жору дорогу. Ми беремо готово. Нам копії треба буде. Добре, ну, ви є от землі... Тут є порушення зараз у тому, що вони огородили. Немає. Приватні власні. Ясно. Яка площа? 30 квадратів, так? 29, а крайня буде 26. Перше мені стане, я буду, що буде загальне. А де власники з магазинів? Для пожежної небезпеки. Ми обов'язково дамо, я думаю, що запит. Якщо до проведення, дамо розділення. Я перший раз чую, щоб... Повністю все. Парківку лежили за свої кошти, все повністю. Тобто зона озеленення, то є все мусорники. Але це не ваша земельна ділянка. Ваша земельна ділянка, я так розумію, знаходиться під магазином. От наша. Тут земельна ділянка наша. Що тобі тут даєш? Ти знімає. Плюс наші йдуть, от там йдуть. Ні, йому того дивитися. Дані земельні ділянки не накладаються на приватні земельні ділянки. Дані ділянки були комунальні власності. Правильно. Тут йде прохідна частина. Прохідна частина є тут? Прохідна частина є чи немає? Тут паркова зона і архітектурні подивитися, як вони змогли. Це ж питання і полягає в тому, чи проходила тут прохідна частина, плюс, наскільки ми знаємо, що тут проходить комунікація. Тобто проходить комунікація, тому що ми саме підключались до цих комунікацій. А як підключали до цих комунікацій, тобто притягували, ми свої ставили сюди, там поставили свої... Я думаю, що ви знову на власникам зможете це розбавити. А якщо не дай Бог що стане, то що тоді? Новий власник скаже... Ми не є компетентні пояснювати по комунікації. А по техніці безпеки? Техніка безпеки тут не відповідає. Давайте так, я секунду постараюсь пояснити. Так. Добре, що прийшли хлопці, так? Вони нам десь пояснили, ми обов'язково дамо, тому що є на словах одне, ми даємо їм запит, вони скажуть, чи от межі, які є відбиті, чи входять дійсно в цей документ, який підтверджує право власності на ту земельну ділянку. Ну, дивіться, вони зараз так сказали, вони прийдуть, переміряють це. На підставі нашої проведення перевірки, де звернулася дана пані. Добре, дивіться, після цього дадуть запити і ряд інших структур, чи дозволене буде будівництво там. Розумієте? От зараз вам скажуть, наприклад, відповіді, коли там були якісь торги. Щоб ми... Зараз є балаган, розумієте? Ми на підставі звернулися, ви хотіли всі. Я кожному вас запропонував написати заяву, що вам дадуть відповідь. Розумієте, написала жінка, по тому факту, яким нам вклала, ми вам надамо пояснення. І дадуть вам роз'яснення. Зрозуміло вам? Не було допущено до цього.